Хмельничанка Леся Романюк любить каву з кав'ярні. Приходить у кафе зі своєю керамічною склянкою. Переважно ходжу так, або зі своєю склянкою, або з термокружкою завжди. Бариста Ліана каже, її заклад поступово відмовляється від одноразового пластику. Наш заклад повністю відмовляється від пластику, ми переходимо на паперові, і люди нас підтримують. Стаканчики ще, на жаль, маємо пластикові, але потихоньку виходимо на бумажні так само. Не весь пластиковий одноразовий посуд, каже Ліана, можна замінити органічним. Наприклад, соломинки для напоїв. Аналогів з інших матеріалів наразі в масовому виробництві немає. Леся Романюк каже, у побуті намагається замінити весь поліетилен органікою. Замість вологих серветок вона користується зволоженою тканиною в металевій коробці. Вона зберігається цілий день волога і її можна використовувати. Я не користуюся вологими серветками, тому що це надзвичайно шкідливо для екології. По продукти в крамниці і на ринок жінка ходить за которбами. Продавчиня Оксана каже, про повну відмову від поліетилену говорити зарано, та додає, молоді люди все частіше віддають перевагу природним матеріалам. Дуже багато молоді, ті, хто займається цими ручними поділками, вже дівчатки приходять з такими сумочками, що бісером вишиті, і шнурочками переплетені. Приходять дуже багато молоді, старше покоління дуже тяжко, молоді вже відмовляється, навіть якщо ти вложиш цей кульок, вони висиплять лучше загальну сумочку, але вони вже пластика додому не несуть. Пошити торбу для зберігання продуктів власноруч не складно. Із бавовняної щільної тканини вирізаємо однакові прямокутники та з трьох боків зшиваємо. У такій торбинці, яка провітрюється, добре зберігаються продукти і служитиме вона довго. Що можна своїми руками виготовити з пластикових пляшок, показує хмельничанка Олександра. Наприклад, отакі віночки і капелюшки для дівчаток. Кришки від пляшок Олександра здає на пункти їх прийому, як і папір. Сьогодні дівчина йде здавати на пункт прийому макулатури старі шкільні тести, реферати та інші непотрібні їй книжки. За весь зібраний папір отримує менше 30 гривень, та гроші, каже, не головне. Це елементарно просто піти занести, щоб його переробили, чим просто піти викинути на смітник у загальний контейнер. Кілограм коштує 1.50 гривні, але це ж здається так, що ніби 1.50 гривні це мало. Але якщо регулярно збирати там якийсь невеличкий мішечок, то на морозиво вистачає спокійно. Олександр Андрощук каже, в її родині завжди сортують сміття. Поліетиленові пляшки викидають не тільки окремо від інших відходів, а й спресовують. У нас є окремий контейнер, туди приїжджає машина, вона забирає. Але пляшки ніхто так от не скручує. І виходить, що контейнер зайнятий повністю. І коли вже в контейнері немає місця, то люди звикли викидати у загальний смітник. Хмельничанка Вікторія вихідними брала участь у акції «Свопшоп», тобто в обміні одягом. Всі розуміють зараз, що треба бути екологічно свідомими, і всі розуміють, що треба робити якісь кроки особисто від себе для того, щоб покращити загальне екологічне становище. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини.